У Дніпропетровську розпочали боротьбу із незаконним підключенням до ливньовок. Активісти екологічного руху кажуть, дуже часто недобросовісні мешканці міста використовують колектори в якості каналізації. І разом зі стічними водами до Дніпра потрапляє забруднена вода. А все через те, що підприємці економлять на сплаті за каналізацію. У морозну погоду місця, де врізалися до ливньовки, стає видно. Їх видає водяна пара. Зазвичай цим грішать автомийки. Так їхні власники економлять на цивілізованому водовідведенні. Але у цьому випадку, скоріш за все, причина в іншому. Наше предположення, як активістів, то, що виною всьому цей дом рядом, з яким ми стоїмо, жилий дом, який просто от зараз в 9 утра, коли люди пішли в душ, пользуються каналізацією, якби система водопроводу, вона попадає в місце каналізаційних стоків в дождєву систему. Активісти дізнаються про такі місця через соціальні мережі. Саме так вони збирають інформацію. Потім приїжджають, аби пересвідчитись у факті порушення на власні очі. Вони вважають, що використання стічних колекторів у якості каналізації суперечить одразу кільком законам. Так як ми зараз бачимо пар з ливневої системи каналізації, це означає, що туди є вріз і зброс теплої або гарячої води, або водних стоків, ну, то ли жилих домів, то ли як, це вже буде встановлено. Соответственно, такий факт должен фіксуватися і составляється адмінпротоколу. Для складання протоколу активісти не мають повноважень, лише можуть написати так званий акт реагування. Тому телефонують у різні інстанції, які відповідають за комунікації та захист навколишнього середовища, аби чиновники приїхали зафіксувати адміністративне правопорушення. На дзвінки активістів відгукнулося поки що тільки комунальне підприємство по благоустрою міста. Проте, коли його працівник прибув на місце, складати акт відмовився. Конкретно цей випадок не у компетенції його організації. Адміністративний протокол составляється за нарушення, це ми можемо ставити, по 152 статті адміністративного кодексу, при явному вскритті, незаконному проведенні земляних робіт на конкретне лицо. Ті, хто має повноваження це робити, поки що ніяк не відреагували. Активісти ж не здаються, будуть звертатися до різних інстанцій. І підкреслюють, хочуть не воювати із владою, а співпрацювати із нею. Сергій Філіпов, Олександр Височин, новини 9 каналу.